селищі Бородянка на Київщині. Про те, що тутешні жителі майже рік тому пережили ворожу навалу та понад місяць окупації, досі нагадує чимало будівель. Були зруйновані 11 багатоповерхових будинків, також були зруйновані об'єкти інфраструктури, були зруйновані електропостачання, водопостачання, зв'язок, газопостачання. Біля кожного будинку багатоповерхового були руїни. Побачити на власні очі масштаби руйнувань до населеного пункту з Німеччини прибула віце-президентка Бундестагу Катрін Гьорінг-Еккарт. Екскурсію місцями російських злочинів проти мирних людей проводять заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк та місцеві посадовці. І туди зараз не можна, да, заходити, тому що це небезпечно, воно аварійно. Може впасти все. Так? Ні, це ми будемо... Демонтувати будемо, ми зробили вже проєкти. А це вже інша локація. Тут до повномасштабного вторгнення Росії містилося одне з місцевих підприємств. Ми займаємося упаковкою зі шпону, якщо знаєте такий шпон, що таке. Це сировина така. Ми співпрацювали і в тому числі з Німеччиною, і з Іспанією, з Польщею, з Францією. Побувала німкеня і на місці, де нині організували виробництво фабрики. Ось такий вигляд має тимчасовий прихисток підприємства. Хоча об'єми виробництва і впали в рази, промисловці поступово оговтуються від збитків, що нанесли їм рашисти. Відновлюватися продовжує не лише місцевий бізнес, а й саме селище, кажуть посадовці. Втім, для повної відбудови населеного пункту потрібні ще сотні мільйонів гривень. Постійні відключення світла не дають змоги вчасно виконати замовлення тій чи іншій організації. Але процес відновлення йде. Бородянка будувалася близько 70 років. За досить короткий проміжок часу її зруйнували повністю, і ми тепер повинні відновити всю і інфраструктуру, і відновити і будинки, і приватні будинки, і людям. І така стійкість українців, попри усі негаразди військового часу, особливо вразила віце-президентку Бундестагу. Я хочу сказати, що Путін має знати, цю країну буде відбудовано. Ми будемо захищати цю країну та її людей. Ми не залишимо Україну саму, бо вона належить до європейської сім'ї. І вона зараз захищає не лише себе, а й безпеку усієї Європи. І це означає, що і моєї батьківщини також. Анатолій Журавльов, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».